Рік незламності. Україна та світ. Ми не одні у нашій боротьбі за незалежність. І далі говоримо про волонтерство, то як Україні допомагають іноземці. Про це спілкуємося з гостями нашої студії. Отож, Вадим Басистий, радник голови Хмельницької обласної ради з міжнародних питань, волонтер. Слава Україні! Героям слава! Рада вас бачити. Брюс Робертс, засновник та директор благодійного фонду August Mission. Брюсе, вітаю вас! Welcome. Thank you. І Майкл Холехвин, президент та засновник неурядової корпорації Espinate. Вітаю вас, Майкле. І от перше, певно, що буде саме до Майкла і до Брюса, коли розпочали допомагати в Україні? Чому так вирішили? So, the first question will be for you, Bruce, and you, Michael. So, when you started providing assistance to Ukraine, so why you decided to do it? For August Mission, our mission statement is to help people on their worst day, right? Providing support to displaced persons and refugees. So when Russia attacked Ukraine, it created a massive, as you know, refugee and displaced person problem. So it was our mission. We had to come immediately. У нас, як серпнева місія, в нас є такий слоган, такий девіз, що допомагати людям відразу, які попали в біду. Так як було видно, що от ми побачили, що відразу, що трапилось в Україні, і та маса людей, такі проблем, які почалися, ми з самого початку почали надавати допомогу. Yeah, I lived in Poland and built some companies for many years, and so I was expecting the bad news, but I was so surprised at how fast the refugee situation developed. Я жив в Польщі і побудував там декілька компаній і слідкував за новинами, що мало взагалі відбуватися в нас. І також побачив, як ситуація почала різко погіршуватися, побачив той наплив біженців, який почав йти з України саме на початку війни. And so I called my friends in Poland, in Warsaw, and said, should I come? And they said, can you form a nonprofit to help immediately? And so we did. Я зателефонував своїм друзям в Польщі і запитав їх, чи мені потрібно зараз приїхати. І вони казали, так, але тобі потрібно заснувати буде таку неурядову корпорацію, і ми це зробили відразу. Майкле, ви жили у Польщі, сусідня країна до України. Чи могли подумати, що буде повномасштабне вторгнення? So you lived in Poland. So Yes. Poland is neighbor country to Ukraine. So did you have a feeling? Did you think that there will be a war in Ukraine? That Russia attack Ukraine? I had a bad feeling because I was very sensitive to the situation since 2014. Так, в мене було погане відчуття, тому що ця ситуація, яка це від нього була така чуттєва всередині почуття було ще з 2014 року, від того, як почалися бойові дії на Україні. So the answer is I was already worried, and people I know here were already worried. Я вже на той час вже переживав за те, що буде відбуватися в Україні, і люди також переймалися тим. Брюсе, як ви дізналися про війну в Україні? So, Bruce, how did you get an information that the war started in Ukraine? So August Mission was focused in Afghanistan in 2021. Август місія, серпнева місія, вона фокусувала свою роботу і допомогу саме в Афганістані в 2021 році. But I, through a mutual relationship, had created some friends in Poland and Warsaw, and we started talking about this potentially happening in January of last year. І я подружився, завів друзів в Польщі, і про те, що мало відбутися в Україні, ми вже почали розмовляти в січні 2022 року. So when it actually happened, we weren't really surprised, and we were able to get our first team on the ground in the first week of March. І взагалі, як це трапилось, для нас це вже не було новиною. І перша команда серпневої місії вже приїхала сюди в березні місяці. Тобто фактично на початку. So they arrived almost at the very beginning of the war.
About 2 weeks after it started. Да, за 2 тижні після того, як почалась війна. Ну і вже від того часу допомагаєте, крім Хмельниччини, у яких регіонах вже побували, де допомогли? So, you have been providing assistance not only for Khmelnytsky region. So, what regions you have already visited and provided humanitarian aid to? So August Mission, we've helped organizations in Ternopil, in Chernivtsi, Vinnytsia, Khmelnytsky, obviously, Kyiv area, Kharkiv. В Харкові, в Чернівцях, в Тернополі, в Києві, ну, в Хмельницькій області, Poltava, в Полтаві, Dnipro. в Дніпро. Yeah. And some of the partner organizations or Ukrainian organizations that we've helped have taken supplies that we provided them all over the country, like the Volunteer Podia. І також ми співпрацюємо з такими волонтерськими організаціями, це українські волонтерські організації, і допомагаємо їм з гуманітарною допомогою. Ну, на кшталт такої організації, яка є на теренах Хмельниччини, це волонтери Поділля. Ми також співпрацюємо з ними і надаємо гуманітарну допомогу їм також. Вадиме, то вже до вас буде запитання. Яка загалом співпраця у Хмельницької обласної ради, як органу місцевого самоврядування, саме безпосередньо з благодійним фондом August Mission? Ну, саме Як зав'язалася та співпраця? Безпосередньо співпраця зав'язалася з того моменту, коли відбулася зустріч з головою Хмельницької обласної ради Віолетою Олександрівною Лабазюк і також з Брюсом Робертсом і його командою тут в Хмельницькому. Під час зустрічі домовилися про те, що відбудеться ділова поїздка до Солт-Лейк-Сіті, Юта. Це відбулося. І з того моменту ми почали впроваджувати багато проєктів, багато гуманітарної допомоги прийшло в Хмельницьку область. І хочу зазначити, що серпнева місія дуже багато допомогла, як і в тому році. Надала допомогу гуманітарну, так і в цьому році також. І вже до Брюса, до Майкла вже неодноразово приїжджали на Хмельниччину. Як вони формують заявку, що потрібно саме зараз? Як комунікують, як от фактично от вони розуміють, що треба, до прикладу, ті чи інші товари? Окей. Майк, is this your first visit to Хмельницький? Is this your first time? Yes. Це в нього перший раз до Хмельницького. Брюс, ні. So, Bruce, тобі ще запитання буде до Брюса тоді. So, Bruce, every time you come to Хмельницький, so how do you know what you should bring here? Do you get any request from Ukrainian organizations or maybe Ukrainian funds, institutions here on the local ground that we need such and such humanitarian aid here? Yes. How does it work? Well, we sometimes it's about humanitarian aid that's donated to us that we have to find a home for. Like it's just given to us, and then we ask if there's a place that we can take it. Як це відбувається? Нам дають гуманітарну допомогу, потім ми виходимо тут на місцях і запитаємо, і питаємо, а в нас є така гуманітарна допомога, будь ласка, скажіть, кому ми можемо її привезти і надати. For example, we had a company that wanted to donate 11,000 mattresses to us, and we took them and then asked where that need was at. Наприклад, от є в них компанія, партнери, яка пожертвувала 11 тисяч матрасів. Так, і от вони кажуть, будь ласка, є 11 тисяч матрасів, допоможіть нам завести ці матраси в ті організації, в ті місця, де їх потребують. And then the other thing is then working through our partners and the relationships we have here with the government and city officials, and then also other aid organizations. We can ask the question, what do you need, and then we try to go find it. Ми співпрацюємо з представниками влади тут на місцях і також з партнерськими організаціями. Ми їх запитуємо, скажіть, будь ласка, що вам потрібно, і відповідно до тих потреб, які вони надають нам, ми привозимо сюди все. А як загалом відбувається співпраця, до прикладу, у Америці, саме де збирають гуманітарну допомогу? Чи це не тільки з Америки, до прикладу, з Європи теж? Okay, speaking of humanitarian aid, how do you collect it? So do you collect it personally in the United States, or do you get humanitarian aid, from the European countries as well? Both. So це працює двома шляхами, як і в Штатах, так і в Європі.
sometimes there's aid, for instance, like the mattresses in the States that we need to find a way to get over here. Наприклад, от як матраси, які були зазначені, 11 тисяч матрасів, ця допомога надійшла з Сполучених Штатів, і нам потрібно знайти місця, куди ми ці матраси ми зможемо доставити. But in general, there's also a lot of aid already in Europe, and in particular in Poland. Especially early on in the war, everybody shipped aid, and it got to Poland, but organizations, many of them didn't know how to get it into Ukraine. Да. Але також і пов'язано співпраця з європейськими організаціями. Наприклад, якщо взяти саму країну Польща, то багато організацій вони надсилали гуманітарну допомогу до Польщі, але вони не знали, яким чином переправити її в Україну, і саме ми допомагали переправляти цю гуманітарну допомогу сюди на місця. Ну і Майкл вперше у Хмельницькому, так, вперше саме в нашому регіоні. І які враження у Майкла? So, Michael, this is your first visit to Khmelnytsky region. What are your impressions of this region and city itself? I want to come back. Хочу повернутися У мирне місто. in a peaceful town. It's in Polish bardzo sympatycznie tutaj. Польською, да, bardzo симпатично. Да. You know, it's very nice place for the people. I'm surprised the economy is doing better than I would have expected. Я дуже вражений людьми, які проживають в цьому місті. І також мене вразила сама економіка. Вона працює дуже гарно тут. Настільки гарно, що я не очікував, що настільки гарно буде працювати тут економіка. I have visited fire services in many cities now in Ukraine, and the fire state emergency service visit we had 2 days ago was one of the most impressive we had in the country. Я також хочу сказати, що під час того, як я подорожую по країні, відвідую різні регіони і місця, я відвідую представництво ДСНС, представництво пожежної служби, і хотів би зазначити, що 2 дні тому в мене відбулася зустріч з представниками з Хмельниччини. Я дуже вражений роботою їх. I love it. Брюсе, що знають наразі американці про війну? Чи підтримують українців? І чи знали американці про Україну до війни? Okay, so what do Americans know about the war? Do they support Ukraine? Did they know anything about Ukraine before the war? That's an interesting question. Дуже гарне запитання, цікаве. I think that most Americans support Ukraine, and most Americans and most of the world that I've come in contact condemn the actions of Russia. Да, більшість американців підтримують Україну, і більшість американців засуджують ті дії, які робить Росія з свого боку щодо нашої країни. But I think that many people did not know very much about Ukraine, and this, even though it's a terrible situation, is actually an opportunity for Ukraine to kind of show the world who they are, and for people to learn more about your country and your culture. Але є також така ситуація, що не настільки багато американців все ще знають про Україну. І незважаючи на ту жахливу ситуацію, яка відбувається в нашій країні, є якби інша медаль цієї сторони, то американці якби для України розказати, хто ми є, що ми є, довести інформацію про нас, саме мешканцям Америки. One of the things I've learned that's been very interesting, and Michael and I were talking about it, is that many of the things that Russia takes credit for, or the rest of the world thinks are Russian culture and Russian history, are actually Ukrainian culture and Ukrainian history. Це дуже цікава річ, яку я побачив тут, і так само Майкл, те, що росіяни думали, що ця річ, що є в Україні, належить саме російській культурі. Але вони дізналися навпаки, що це належить саме українській культурі, це притаманно лише українцям, не росіянам. На початку війни, так, під час повномасштабного вторгнення, Україна не сходила зі шпаль світових газет, і скрізь було у новинах новини про Україну. Як зараз? So, at the very beginning of the war, Ukraine was in the whole news, So, what is the situation right now? Is it still in the news? Yes and no. Yes. Так і ні. So, that the news cycle is a fickle
thing, and it's moved on in a lot of cases where it's not the top story anymore. Ну, я хочу сказати, що вже Україна не є в топових, якби, в новинах більше. I think sometimes people get tired of hearing about war or negative things, and it's been going on for a year now. And I see that too also with people, donors that are willing to give money. They're getting what we call donor fatigue, where you know, they've already given money to this effort and they don't necessarily want to do it again. So it's getting harder to raise money. Зараз ситуація, люди втомилися від постійних новин про війну. Це негативна інформація, тому якби ми не на перших шпальтах в них. Також стосується і донорів, які раніше давали гроші на підтримку України. Зараз також в них є якби з цим якби трошки сповільнення. Тобто важче почало працювати з донорами, і вони не так активно вже надають гроші в підтримки. What do you think, Mike? Yes, the initial reaction in the United States was people could not believe how well the Ukrainian soldiers have fought. Да, ну, перша реакція якби була така, що як українські солдати вони можуть так воювати. And the news was almost 100% at the beginning, and then it disappeared with other subjects. And Bruce and I were talking that maybe one of the most important things we have to do is not just bring equipment and bring fire, police, what have you, but to bring the image of what it is actually like here, to introduce the country, the people, because people think we're in a horrible war zone, which we are, but we're also in a place of really beautiful history and people, and we need to show both. Да, на початку ми були на перших шпальтах новин, але ситуація якби міняється, і Брюс якби погодиться зі мною, але окрім того, що ми привозимо сюди гуманітарну допомогу, доставляємо певне спорядження, для нас також ми є тими, скажімо так, посланцями, які приїжджають назад до себе додому і розповідають про країну, взагалі, де відбувається оця жахлива війна. Ну, Брюсе і Майкле, в Україну у нас обстріли, в нас нема безпечного місця фактично ніде. Не страшно було їхати? So, Ukraine is not a safe place to visit. Where you're not scared to come to Ukraine? Due to these problems that there is no safe place here, even taking into consideration that 2 missiles hit our town today. I think that it's really important that we continue to try to provide aid and to help these people, and realizing and accepting a little bit of risk is okay. And I think that for me, it's just about you know, what's an acceptable level of risk. I don't, you know, for my organization, I don't feel the need to run up to the front lines, but because there's so many places where you can help people here, and there's so much need, and I think that you know, the random missile strikes are I mean, it'd be like getting hit by lightning, right? So I got it. I guess I'm not too worried about it. Дивіться, ну важливо, якби для нас це важливо допомагати людям. Також я розумію, що от, якби, для представників нашої організації також є міри безпеки є важливими. Але ми не працюємо там на передній лінії, ми не виїжджаємо туди. Я якби розумію, що поодинокі якби приліти, які відбувалися, наприклад, сьогодні, так вони відбуваються. Але Брюс сказав, але ж нас також може вдарити і блискавкою. А як рідні реагують? What is the reaction of your family members? Actually, 100% support. 100% вони нас підтримують. I mean, I've been sending lots of information along the trip. And of course, people are worried, but I think they're feeling more safety as they learn more, because it's more dangerous when they're blind and ignorant. And they actually feel better as they learn more of us being here.
І так, я подорожую, от під час своєї подорожі по Україні, я багато надсилаю інформації своїм близьким, своїм знайомим, для того, щоб вони розуміли взагалі, що відбувається тут на місцях. І для них, було б для них вони більше переживали і думали, що я знаходжуся в небезпеці, якщо б вони були сліпі, тобто не отримали ніякої інформації від мене. I spent 27 years in the army. Я 27 років провів в армії. And so I've been in a few war zones over the years, and my family did not think that I would retire and then run right back to another war zone. But I'm here to help people and to serve people, and there's children and civilians and innocent people that have to live under this threat every day. So it's not that big a deal for us to do it too. Я особисто приймав участь в деяких бойових зонах, особисто приймав участь у війні. Так, наші, щодо Брюса сім'ї, вони очікують, що Брюс вже більше не буде просто приймати участь ні в якій війні. Але я готовий допомагати людям, цивільним, дітям, ті, які потребують допомоги. І це для мене нормально. Остання допомога, яку привезли, це для серцево-судинного центру. Як ту допомогу збирали, що загалом привезли? І вже потім, Вадиме, щодо вас, як загалом обласна рада, чи планує співпрацю далі? Speaking of your last delivery, so medical supplies, who collected it, who provided them, and for whom these medical supplies, will be, who will be using these medical supplies, which hospitals, and so on. So we worked with another organization in the States, two of them called Human Appeal and Globus Relief. Ми працюємо з двома американськими організаціями Globus Relief і Human Appeal. And they asked if we could get the medical supplies to Ukraine and if there was a need. І вони запитали нас, чи ми можемо доставити по потребі медичні спорядження, медикаменти або медичні розхідники у разі необхідності в Україну. So we partnered with another organization called Global Empowerment Mission. І ми також працюємо з логістичною компанією, коротко це буде GEM українською. To get the supplies shipped over here, and they arrived a few weeks ago. And now we're working with our friends here in Khmelnytsky and the government and partner organizations to deliver them where they are needed. І також ця організація, американська організація логістична GEM, вона переправила з Сполучених Штатів цю медичну допомогу сюди в Україну. І ми тут на місцях вже працюємо з нашими партнерами, які будуть займатися розповсюдженням, доставкою цих медичних спорядження, розхідників, медикаментів по місцям, де це буде необхідно. It's actually a big job because there's a lot of the supplies, about $2 million worth of supplies. Дуже багато було зроблено роботи, тому що було поставлено медичне обладнання на $2 мільйони. And so we're relying on our partners here to help us make sure the right supplies go to the right hospitals and go to the people who need them the most. And the local officials and local doctors are helping us make those decisions. Ми надіємося на нашу потужну співпрацю з нашими партнерами тут на місцях в Хмельницькому, для того, щоб певне обладнання піде в конкретну лікарню чи шпиталь, і люди отримують, ті пацієнти, які будуть знаходитись в цих медичних закладах, вони отримають цю медичну допомогу. Щодо безпосередньо співпраці обласної ради, чи плануєте надалі співпрацю? Як будете взагалом поглиблювати її, розвивати стосунки? Ви маєте на увазі Саме, так, з August Mission. Так, звичайно, ми продовжуємо працювати. Ми повністю продовжуємо співпрацювати з August Mission, і будемо впроваджувати наступні проекти в майбутньому. Майкл казав, що він повернеться до Хмельницького. I will be back to Хмельницький. Майкл вже знайшов друзів, подружився вже з кимось. So, Michael, you have mentioned today that you are going to come back to Khmelnytsky. Yes. Have you managed to make friends with anyone here? Yes. Yes. I think what's most important is we made some amazing contacts with
first the Lviv Military Rehabilitation Hospital, and now we have contacts for rehabilitation, both physical and a proposal psychological, here in Хмельницький. Я особисто хочу... Майкл каже про те, що він особисто мав і має співпрацю з реабілітаційним військовим центром у Львові, налагодив співпрацю. І також налагоджується співпраця тут, в Хмельницькому, Хмельницькій області, щодо фізичної реабілітації і ментальної реабілітації людей, військових, які постраждали від війни, військових дій у нас в країні. Тобто, фактично, вони будуть допомагати не лише коли війна триває, а й коли вона завершиться. So it means that you will be providing your assistance not only during the war, but you will be doing it when the war is over. Is it correct? It's 100% possible because Це на 100% можливо. rehabilitation is not immediate, it's time. Да, тому що реабілітація вона ж не відбувається відразу. Для реабілітації потрібен час. But also for the fire services, we started with Aspen Fire Department, and now we're also with other fire departments and Canadian. I think these relationships will actually just get stronger without a war. They started with a war, but I think they will continue. Я хочу сказати про те, що ті зустрічі, які були з представниками пожежного департаменту Хмельницької області, ми вже почали з ними співпрацювати, з нашим департаментом, наша корпорація Aspen. І також відбудеться і співпраця з канадськими представниками Канади, їхніх пожежних департаментів. І також ми продовжимо нашу співпрацю і після війни. Брюсе, Майкле, Америка так далеко, і от чуже горе не завжди болить. Чому ви не залишились осторонь? So, United States is far away from Ukraine. Yes. No. And not all people take care about the pain of the other people, like who are in trouble, So why you made a decision to come to Ukraine, and help? For me, initially, when I started August Mission, it was about helping people and helping them on their worst day. Коли я розпочав, організував нашу фундацію August Mission, там завжди було питання почати допомагати людям з першого дня, коли вони попали в біду. And we came over here not knowing really what to expect, because I'd never been to Ukraine before. But once you get here and you meet the people and learn a little bit about the culture and you see how resilient they are and how patriotic they are, you really kind of fall in love with this place and you just want to keep coming back, and it makes you want to help them even more. Я, як, наприклад, стосується Брюса, він сказав про те, я їхав сюди, не знав, що буде тут, що очікувати. Але як тільки я приїхав сюди, я почав зустрічатися з людьми, дивитися, наскільки в них, які вони стійкі, як вони борються за свою країну. І я закохався в Україну і почав допомагати. I started off helping Ukraine because it was the right thing to do, and now I'm helping Ukraine because I have a personal connection. Я почав допомагати Україні, тому що я вважав, що це правильна річ, яку я маю робити. А зараз допомагаю Україні, тому що я маю вже особисті персональні контакти тут. Україна здивувала, так? So Ukraine surprised you. Yes. Майкле, чому ви вирішили допомагати? And Michael, why did you make a decision to help Ukraine? Because I had friends in Poland directly impacted. Я маю, друзів в Польщі, які безпосередньо залучені в допомогу. And they were helping Ukraine. Вони допомагали саме Україні. And they directly told me, Michael, help us help Ukraine. Да, і вони безпосередньо вже з Польщі сказали йому, що Майкл, допоможи нам допомогти Україні. І на завершення, от August Mission, так, девіз їхній, це зробити світ кращим, так, підтримуючи інших. Чи вдається? Okay, so you have a slogan, August Mission, yeah. To make the world better, to supporting others. You have such a slogan, yes? August Mission has to make
the world better, supporting the other people, yeah? Yes, our mission statement is providing humanitarian rescue, resettlement, and humanitarian assistance. Да, там в нас є якби їхній такий девіз, що надавати допомогу на місцях та при можливості робити переселення людей з одного місця і так далі. It's focused around people. І ми саме сфокусовані на роботу з людьми. Рік незламності, так, вже цілий рік повномасштабної війни. Україна боронить незалежність, боронить свою територію, боронить свободу, демократію і такі світові цінності цивілізованого світу. Що би хотіли побажати на завершення Україні? So the war is taking place in Ukraine for a year already. You know, the war of resistance, you know, the war of support, the war that Ukrainian people show that they're ready to fight for the country. What would you like to wish Ukrainians? I think that, well, first of all, I wish that they win. Я би хотів особисто від себе побажати, щоб ви перемогли. But I think that they have shown incredible resilience. Я також хочу сказати, що ви показали дуже велику стійкість. I think there's no quit in Ukrainians, and they just need to keep doing what they're doing because the rest of the world is behind them. Да, українці якби не можуть здатися, да, тому що за ними стоїть решта всього світу. Майк. I think Ukraine should know they have built an army of friends in this conflict. I did not know Bruce before. Да, я хочу сказати про те, що Україна повинна знати, що вони можуть побудувати таку армію друзів в цьому конфлікті. Наприклад, я особисто Брюса не знав до цього. I think you're both courage and actually positive way of approaching this conflict is an inspiration for sure in our country, and I think many countries. Я хочу сказати, що от їм подобається саме той підхід, яким чином, якби Україна підходить до вирішення цього конфлікту. І цей підхід надихає нас, і також є цей досвід є корисним і для нашої країни також. Дякую. Дякую за те, що ви сьогодні завітали до нас, і дякую за хорошу розмову. Thank you for visiting us, and thank you for such a wonderful conversation. It's our pleasure. Будь ласка. Брюс Робертс, засновник та директор благодійного фонду August Mission, Майкл Хулехван, президент та засновник неурядової корпорації Espinate, та Вадим Басистий, радник голови Хмельницької обласної ради з міжнародних питань волонтер. Це були гості нашої студії. Сьогодні ми говорили на тему «Рік незламності. Волонтерство. Як допомагають Україні іноземці. Україна та світ. Ми не одні у боротьбі за незалежність».